Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, очікується малохмарна погода без опадів. Температура повітря загалом знизиться і коливатиметься у межах від 4 до 9 градусів тепла. Переважатиме північний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію в кожному регіоні України пропонують дізнатися за мить. У центральних областях України пануватиме малохмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 4 до 7 градусів. Термометри у Вінниці та Черкасах зафіксують 4-6 градусів вище нуля. Плюс 5, плюс 7 буде у Кропивницькому. Дощові хмари залишать південь країни. Новий день буде погожим, малохмарним. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 5 до 9 градусів. Термометри у Запоріжжі покажуть плюс 5, плюс 7 градусів. 6-8 помірного тепла буде в Миколаєві, Одесі та Херсоні. У Сімферополі в день повітря прогріється до 7-9 градусів. На сході країни погода буде малохмарною, без опадів. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 4 до 7 градусів. Отже, термометри у Дніпрі та Донецьку покажуть 5-7 градусів вище нуля. Плюс 4, плюс 6 буде у Луганську та Харкові. На заході України пануватиме хмарна з проясненням погода. Температура повітря загалом коливатиметься від 4 до 9 градусів. Термометри у Львові та Луцьку зафіксують 4-6 градусів вище нуля. 6-8 помірного тепла буде у Івано-Франківську, 7-9 в Ужгороді, в день у Чернівцях плюс 6, плюс 8 градусів. 4-6 вище нуля очікується у Рівному, Тернополі та Хмельницькому. На півночі України новий день буде погожим, малохмарним. Температура повітря загалом коливатиметься від 4 до 6 градусів. Отже, термометри у Житомирі, Сумах та Чернігові покажуть 4-6 градусів вище нуля. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині очікується сонячна малохмарна погода. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 1 до 4 градусів помірного тепла. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді, Шишаках та Диканці покажуть 1-3 градуси вище нуля. Плюс 2, плюс 4 буде у Решетилівці. Очікується ясна сонячна погода. Температура повітря у Мачівців буде плюс 1, плюс 3 градуси, 2-4 вище нуля очікується у Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині. Погожий сонячний день обіцяють синоптики. Термометри у Карлівці, Чутовому, Котельві та Зінькові зафіксують плюс 1, плюс 3 градуси. Погода буде ясною, сонячною. Температура повітря в Оржиці, Семенівці та Глобиному становитиме плюс 1, плюс 3 градуси. Вдень у Кременчуці та Горішніх Плавнях буде від 2 до 4 помірного тепла. Метеорологи прогнозують сонячну малохмарну погоду. Термометри у Гадячі, Лохвиці, Лубнах, Чорнухах, Пирятині та Гребінці зафіксують 1-3 градуси вище нуля. День буде погожим, ясним. Синоптики для Полтави прогнозують сонячну малохмарну погоду. Термометри по місту вночі зафіксують мінус 1, мінус 3 градуси. 5-10 тепла буде в день. У Києві у п'ятницю 1 листопада очікується малохмарна погода. Температура повітря у столиці вночі становитиме 1-3 градуси морозу. В день має бути 4-6 помірного тепла. Переважатиме північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Листопад – останній місяць осені, відомий своїми туманами та мрякою. У листопаді зазвичай бувають перші заморозки, навіть морози. Готуємося вже до зими. Нехай ваш настрій не залежить від погоди. Я прощаюся з вами, щоб зустрітися знову. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».